Громадська організація «Спілка волонтерів Прикарпаття» та волонтери Української добровольчої армії активно збирають допомогу для бійців на сході України. Речі і продукти надходять з усіх районів області, зокрема зі шкіл, також надсилають за кордону. Діти допомагають, небайдужі люди, підприємці. Що найбільше потрібно? Зараз зима йде, тепло, одяг, термобілизну, чоботи зимові. По продуктах майже все. Ми співпрацюємо з Англією, там є організація «Лондон Євромайдан», з Австралії, з Німеччини, з Америки. Нічого не змінилося, просто люди зневірилися. Українська добровольча армія – це і суто на волонтерських, на волонтерській підтримці. Так як на волонтерській підтримці це потрібно все. Приблизно 14-15 числа буде відправлення звідси з Івано-Франківщини буси. Люди, як не тільки з Івано-Франківська допомагає, це і на околишні райони, це і найбільші такі, це і Галицький район, це і Городенківщина, це і Яремчанський район. Ну, тобто можна сказати, що пів Івано-Франківської області. Боєць з позивним «Степ», який нещодавно повернувся із зони бойових дій, розповів, які речі найбільш необхідні. Ми воюємо за ідею, виживаємо там, можна так сказати, за рахунок волонтерів, бо держава, від держави ніяких коштей не получаємо, суто волонтери нам допомагають. Необхідні от зараз суто такі теплі речі, от зимові, от термобілизна, всякі, от шкарпетки, типу от такого. От це зараз от першої необхідності. Допомога потрібна не тільки хлопцям, які воюють, а й тим, хто повернувся. Проблеми такі, як і на сході, хлопців з теплими речами і з теплими речами, це в першу чергу. На сьогоднішній час чекаємо виділення бюджетних грошей по тому, що ми можемо закупити. Ну, а взагалі проблем багато. У нас і з будівельними матеріалами проблеми, і з тим, щоб почали хоча б нарешті вже розуміти, що війна в нас буде продовжуватися. І волонтери закликають не бути байдужими і підтримувати героїв матеріально, оскільки навіть найменша допомога є дуже важливою. Олександр Букатюк, Андрій Шостикевич, ТРК «Карпати».